Добрий ранок, ви дивитесь столичні новини. У Києві цієї ночі підірвали Ощадбанк. Як повідомляє видання «Інформатор», подія сталася на вулиці Героїв Севастополя, 33, близько пів на четверту ночі. Минулося без постраждалих. За попередньою інформацією, двоє невідомих кинули вибуховий пристрій у вікно банку, а після детонації втекли. Після вибуху у приміщенні почалася пожежа. Як повідомляє видання, співробітники банку стверджують, що жодних погроз їм не надходило. Подробиці події з'ясовуються. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 22 червня 1941 року о пів на четверту ранку нацистська Німеччина здійснила напад на Радянський Союз. Того дня літаки 4-го повітряного флоту Люфтваффе почали бомбити об'єкт номер 12 місто Київ. Нацисти завдали удару передовсім по промислових та військових об'єктах, зокрема казармах НКВС та військовому училищу на Печерську, заводу «Більшовик», електростанції, авіазаводу, залізничному вокзалу, військових аеродромах Борисполя, Гоголєва, Гостомеля, Жулян та аеропорту в Броварах. Також бомби впали і на мирні квартали. За даними істориків, вранці 22 червня у Києві загинуло 25 людей, 76 було поранено. Окрім Києва, нацистські літаки того дня скинули бомби на Житомир, Севастополь та Каунас. І до сучасних подій на фронті. Ситуація на Донбасі лишилася стабільною. Незаконні збройні формування минулої доби 29 разів вдавалися до прицільного вогню по наших позиціях. Переважно із застосуванням стрілецької зброї і гранатометів різних типів. Та тричі ворог застосовував артилерію і міномети. Під час бойових дій минулої доби один український захисник отримав осколкове поранення. Бойові дії тривали біля Новотошківського та Станиці Луганської, що на Луганщині, на Горлівському напрямку в районі Зайцевого. Не припиняються бойові дії на Донецькому напрямку поблизу Старогнатівки, Красногорівки, Мар'їнки та Новотроїцького. Найбільш активні бойові дії протягом доби точилися на Маріупольському напрямку в районі Лебединського, Павлополя та Гнутового. За даними розвідки, трьох окупантів було знищено та ще трьох поранено. Упродовж минулого тижня сапери Збройних сил України знешкодили понад 4,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. Таким чином очистили понад 11 гектарів території, серед них близько 2,5 кілометрів доріг та маршрутів руху. Загалом із 2014 року, із початку бойових дій на сході країни, саперні підрозділи на території Донецької та Луганської областей розмінували 106 об'єктів, понад 1300 кілометрів доріг та близько 18 кілометрів залізничних колій. За цей час знешкодили майже 203 тисячі вибухонебезпечних предметів. Курс України на вступ до Євросоюзу і НАТО відтепер закріплений на законодавчому рівні. Стратегічно важливий для держави законопроект про нацбезпеку ухвалила Верховна Рада. По суті, він визначає лише загальні риси оборонної сфери та чіткіше розмежовує повноваження правоохоронців та військовослужбовців, проте містить і певні новації. Приміром, уже із наступного року міністра оборони і його заступників обиратимуть з-поміж цивільних осіб, як у країнах НАТО. Президент Петро Порошенко привітав ухвалення закону у своєму зверненні до українців. Закон створює нові можливості для військово-технічної співпраці з нашими союзниками, передусім Сполученими Штатами Америки. І це стосується і постачання сучасних оборонних озброєнь, і не лише джавелінів. Внаслідок виконання закону Україна стане сильнішою, а безпека громадян – надійнішою. Коли ми імплементуємо цей закон, Збройні сили України і увесь безпековий сектор повною мірою будуть відповідати критеріям членства України в НАТО. Цей закон – вагомий крок на шляху європейської і євроатлантичної інтеграції. Це наш стратегічний курс, і найближчим часом я маю закріпити його в українській Конституції.
На вечірньому засіданні Верховна Рада також ухвалила президентський законопроект про валюту. Відтепер банки зможуть проводити валютні операції без додаткових ліцензій, бізнес отримувати кредити у нерезидентів без їхньої реєстрації, а громадяни інвестувати кошти за кордон без індивідуальних ліцензій НБУ. Закон скасовує для бізнесу максимальний термін розрахунків за експортно-імпортними контрактами і валютний контроль дрібних розрахунків. Убили через мобільний телефон. Столична поліція затримала групу з трьох осіб за вбивство киянина. Із заявою про зникнення 32-річного чоловіка 8 червня звернулася до правоохоронців його сестра. У ході слідства з'ясувалося, що двоє 22-річних хлопців та 15-річна дівчина заманили жертву у лісопаркову зону під приводом застілля. Там чоловіка побили та забрали смартфон. А щоб той не звернувся до поліції, позбавили його життя. За умисне вбивство молодим людям загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У ході проведення розшукових заходів підозрюваних було затримано та під час допиту останні зізнались про вчинення розбійного нападу з метою заволодіння мобільним телефоном потерпілого та навмисного вбивства з метою приховування свого злочину. Безпосередньо вбивство вчинили за допомогою розкладного ножа, який знаходився в одного із чоловіків. Удари наносили кожен почергово. Київрада ухвалила рішення, яке забезпечує збереження артефактів, знайдених на Поштовій площі. За нього проголосували 68 депутатів. Документ передбачає залучити міжнародних експертів і фахівців із археології та консервації до розкопок, а також проведення відкритого міжнародного конкурсу з музеїфікації артефактів та організації публічного простору на Поштовій площі. Доки триватиме конкурс, Київрада не вноситиме змін до цільового призначення власника або землекористувача ділянки на Поштовій. Окрім того, рішення передбачає створення комунального закладу «Центр консервації предметів археології». Щоб не було спекуляцій і непотрібного популізму, хочу наголосити, мета цього документа – збереження артефактів, знайдених під час розкопок, продовження археологічних робіт та організація на цьому місці публічного простору. І ухвалення цього рішення дозволить виключно в рамках закону продовжити археологічне дослідження з подальшою музифікацією знаходок на Поштовій. Киянам доведеться більше платити за воду. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила підвищення тарифів для Київводоканалу. Так, мешканці багатоповерхівок із використанням внутрішньобудинкових систем платитимуть 7 гривень 32 копійки за постачання 1 куба холодної води та 6 гривень 61 копійку за водовідведення. Мешканці приватного сектору та колективні споживачі за постачання 1 кубу води сплачували Платитимуть водоканалу 6 гривень 91 копійку, а за водовідведення 6 гривень 24 копійки. Постанови наберуть чинності з дня наступного за днем їх опублікування в газеті «Урядовий кур'єр». Від сьогодні до 16 липня у Дніпровському районі обмежать рух однією з вулиць. На Алматинській будуть проводити капремонт. Про це повідомляє «Київавтодор». На цей час закриють рух транспорту від вулиці Ругозівської до Макаренка у напрямку Праської вулиці. На цьому у мене все з новин. Наступний інформаційний випуск о 13:00.